Один із учасників відкритого чемпіонату ЮСШ «Динамо» з фехтування на шпагах – восьмирічний Василь Гавадзин. Він – бронзовий призер дитячої фехтувальної ліги України, що кілька днів тому приймав Київ. Хоча виграти там хлопцю не вдалося, змаганнями залишився задоволений. Я дуже старався, хотів кубок, але не вийшло. І там мені поставили великого хлопчика, і я, коротше, пограв 10-8 у нього. Це нічого, це нормально, що я третє місце взяв на Україні. А от на хмельницькому чемпіонаті серед хлопців Василь переміг, а у змішаних боях поступився 9-річній Олександрі Демидовій. Мене сили не вистачило, вона дуже швидко двігалася, то вона в мене виграла, і вона туди-сюди. Хоча вона мене так постійно колола. Олександра Демидова ж перемогла і в змішаних боях, і серед дівчаток. Але до кінця гри не йняла віри, що стане двічі золотою призеркою чемпіонату. Особливо змусив спортсменку понервувати фінальний бій ще з одною претенденткою на перемогу – Анастасією Маковей. Насті дуже складно виграти. Спочатку я в неї вела, потім вона перехитрила мене і почала вона вести. Я думала, що я вже програю і вона в мене виграє. Я якби розплакалась, і потім зібралася, і потім вже виграла. Підтримати спортсменів прийшов учасник бойових дій в Афганістані Ігор Зозуля. У шкільні роки він також займався фехтуванням та каже, тоді так не хвилювався, як сьогодні, коли дивився на змагання. Передати це неможливо. Це емоції, це все, це такі вони молодці всі. Чемпіонат з фехтування на шпагах у Хмельницькому був остаточним відбором команди, яка поїде на всеукраїнський турнір олімпійської чемпіонки Яни Шемякіної. Раніше ми там були, і результат на самих перших змаганнях Яни Шемякіної в тому році. Ми навіть не очікувано, дівчатка старалися, Настінька Маковей була третя на цьому турнірі, і Демидова Саша була восьма. Це дуже високий показник. На всеукраїнський турнір олімпійської чемпіонки Яни Шемякіної наші фехтувальники налаштовані по-бойовому. Запевнили, зроблять все, аби повернутися зі змагань із золотом. Тоді я просто нападала, і тріщотки, фліші, випади робила, а цього разу я хочу поїхати і виграти перше місце. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.